Для того, чтобы начать, Виталий Шапран, экс-член Совета Национального банка Украины, в июле 2022 года закончились его полномочия, потому что он заходил на место Тимофея Милованова, который ушел в правительство работать. Или в 21-м. Технически у меня закончился срок назначения. Закончился ли срок моих полномочий, чи не закінчився, зараз ще розглядає Верховний суд. Про финансирование короткий вопрос, просто для понимания. Вот есть такой Пинбанк, принадлежал он, мы начали с вами говорить про рефинансирование коммерческих банков. Вот я посмотрел последние данные за февраль 2023 года. У нас рефинансирование получили банк Три Четверти, который был одним из ключевых, назовем это так, операторов на рынке ОВГЗ, чтобы не использовать какое-то некрасивое слово. И Пинбанк. Пинбанк — это банк Евгения Гинера, подсанкционного российского бизнесмена. Общая сумма 450 миллиардов, на сегодня осталось там чуть меньше. Выдавались эти кредиты рефинансирования, в том числе уже после того, как в ноябре прошлого года выведены санкции СНБО против владельцев Пинбанка Гинера. Санкции вводятся СНБО против бизнесмена, который российскую армию, при этом Национальный банк продолжает выдавать кредиты рефинансирования его же банку. Как это вообще объяснить? Кто в этих политиках Почнемо прав? з 2005 року, почнемо, згадаємо з того, як пан Пишний прийшов в Ощадбанк, як він там з'явився, хто його туди порадив і хто сприяв його дуже стрімкій кар'єрі в Ощадбанку від звичайного юриста до першого заступника голови. Це покійний пан Ігор Плужніков, заступник Віктора Медведчука. Колишній власник Інтерконтинент банку, ви ще це пам'ятаєте, я думаю. От, да. І колишній власник телеканалу Інтер, який був в Україні утворений разом з російським ОРТ. От. Потім згадаємо 2017 рік чи 2018, коли була проведена реструктуризація в інтересах пана Поліщука, родича, найближчого родича Дмитра Медведєва в Україні, не без участі Андрія Григоровича Пишного. Это вы говорите Тепер ми про кредит Боливер, правильно, под торговый центр маємо. Боливер. Да. Там, де була 5 ставка, здається, 5% при ринковій, яка діяла зовсім інше. От. І де реструктуризація відбулася там до 2000, там 40 якогось року. Там дуже привабливі мови реструктуризації, і ну, всі знають, що дружина цього добродія, вона родичка дружини Медведєва, і що цей бізнес, який тут був, він завдяки Медведєву працював. А тепер логічно, що додається рефінансування невеликому банку, але господар якого президент клубу ЦСКА. Здається, я не знавець футбольних клубів, але здається, це клуб радянської армії був завжди. Да, всегда. Это был клуб, центральный спортивный клуб армии. А, ну, ви бачите, все воно один до одного, да, і ми все більше і більше питань до роботи Андрія Григоровича. От, я не знаю, там як його хвалить чи не хвалить МВФ, але нашим добродіям потрібно придивитися до того, що відбувається. Тому що насправді, наскільки я знаю, то по Пінбанку рефінансування видавалося вже коли його акції були переведені на АРМУ. От, але він же оспорював це в суді. Враховуючи те, що в нас рік тому із Верховного суду викрили громадянина Росії, Російської Федерації, який пан Львов здійснював правосуддя, да? О, ну, рішення нашої Феміди не прогнозовані. Навіщо 100%. ви видаєте рефінансування банку, який знаходиться під керівництвом АРМИ, можливо, чим тимчасово? Тобто сьогодні цей банк під армою, завтра суд приймає рішення, він повертається цьому футбольному клубу ЦСКА.
російської армії, да? Ну це вже смішно, а ви видаєте йому кошти. Навіщо? А ви сказали, що розкажете про результати отчету МВФ, тобто ті, які доступні, і замічання, які ви... Ну, ні, я вам в цілому, я ж не читав цей звіт, я просто спілкувався з співробітниками певними, да, і я в цілому якби знаю, що він носить критичний характер, і що є питання, були, задавалися прямі питання до діючих членів Ради, до їх пов'язаності з Пишним, і питання обрання голови також воно не закрите на сьогодні. А, ну, І я вижу, що не можуть не помічати. Що? На позиції Пишного це сильно не впливає, як я вижу. Так, тому що, ну, скажімо так, країна ж буде отримувати кошти від фонду не тому, що гарний там голова Національного банку або негарний, а тому, що в країні йде війна, країну потрібно підтримувати, і навіть такий не дуже якісний меморандум з фондом, да, він все одно видається як перемога Національного банку, а відповідно ті критичні зауваження, які були у фонду і до терміну призначення членів ради, і до терміну призначення членів правління, що вони мають бути 7 років, да? Вони ігноруються так само, як і ігноруються нашим парламентом. Тобто, розумієте, виходить, що така ситуація складається, що ну, для національного економічного здорового патріотизму, да, важливо виконувати оці рекомендації, дрібні рекомендації МВФ, а відстоювати серйозні зміни, там, ну, наприклад, там, збільшення податків з 2 до 5%, які торкаються багато громадян, але не приносять багато доходів бюджету державному, і інше. Тобто такі речі, які стосуються громадян, стосуються бізнесу, от тут потрібно відстоювати. А в нас все навпаки робиться. Тобто в нас дрібні рекомендації ігноруються, от люди б'ються в груди, що вони начебто там за Україну, все, а такі фундаментальні речі, які потрібні для країни і які потрібно відстоювати на перемовинах з фондом, вони, як правило, спускаються на ні. Тобто по ним переговори не ведуться, і ну, ми бачимо, що до чого це призводить. Ну, это же простая очень причинно-следственная связь. То есть, смотрите, в меморандуме МВФ заложено повышение налогов на довоенный уровень. С этим никто не спорил, насколько я понимаю. В меморандуме МВФ повышение энергетических тарифов. С этим никто не спорил, я тоже так понимаю. В меморандуме заложено отсутствие, ну, развития системы субсидий и компенсации этих самых тарифов. То есть все, что может влиять на доходы бюджета с точки зрения их уменьшения, все это фонд потребовал воюющей стране отменить. А вот другие рекомендации, которые касаются непосредственно работы Национального банка, их решили убрать, потому что... Ну, їх просто, ну як, меморандум, це ж ви ж читали документ, це лист від української сторони, що вони зобов'язуються, що ми зобов'язуємось з вами робити то, то і то. Це ж не, там немає підпису фонду, це односторонні зобов'язання, які надсилаються фонду. І як він групується? Є перелік питань, проблем, не зустрічаються переговорники, і вони створюють документ, який потім підписує 3 чи 4 особи, там голова Національного банку. А оскільки в переговорниках багато співробітників НБУ, то відповідно і питання, які їх цікавлять, вони можуть можливість, мають можливість їх відкоригувати в самому тексті. Угу, понятно. Давайте перейдемо к монетарній політиці. Ми з вами навіть обсуждали общение високую учетную ставку 25%, которая равна стоимости депозитных сертификатов Национального банка. То есть, просто если не можно, объясните мне, зачем это делается? В чем смысл?
удерживать и так проблему экономики, ее больше дополнять высокой стоимостью кредитов, которые и так сейчас падают. Кредитование экономики составляет 15% ВВП. Ну, кредитування, звісно, якщо ви подивитесь на динаміку, то воно дійсно дуже серйозно впало. Ну, тобто реальний обсяг кредитів з початку війни впав десь на 25-26%. От, якщо ви подивитесь номінальні цифри, ну, тут також немає чим навіть похвастатись. Там, ну, от у мене, наприклад, дані там з 1 лютого 22 по 1 квітня 23. Да. Кредити і заборгованість клієнтів це номінально впали на 17%. В національній валюті впали на 19%, в іноземній валюті на 31%. Це цифри просто номінальні, без коригування на інфляцію. І, ну, вони показують загальну тенденцію. Навіть вкладення банків в ОВДП впали на 3,3%. Ну, фактично, ті кошти, які вивільняли з системи, от, вони всі були стерилізовані Національним банком депозитні сертифікати. От, я вважаю, що така політика була нераціональною. От, тобто механізм в мирний час приблизно такий, що надлишок ресурсів для того, щоб кошти не виходили на споживчий ринок, да, просто за рахунок високої ставки відправляється цей надлишок в депозитні сертифікати НБУ, і вже звідти в НБУ в обіг кошти не поступають просто. От. Ну, от якщо подивитися може, ну, на результати, на цифри реальні, да, то виходить, що, ну, наприклад, у нас на 200-250 мільярдів їм вдалося витягнути з ринку, да? Але ж при тому, що в нас грошова база М1, це готівка, і безготівкової гривні, яка знаходиться в обігу, десь 1,5 трильйона, ну, грубо, да? І що вони витягли 250 мільярдів з обороту, ну, це наскільки стала менша інфляція. Да? Тобто, ну, було б там 35%, а не 26%. Да? Ну, вона все одно була високою, ця інфляція. Да? І вона все одно залишалася, якщо б і не було цього фактору облікової ставки 25%, то вона все одно б залишалася менше, ніж була в Туреччині, і приблизно така, як зараз є в Угорщині, там, де нема війни ніякої. От, тому вони обміняли низьку інфляцію, от, на падіння обсягів кредитування економіки, на кредитну підтримку економіки під час війни. Ну, будемо говорити економіку тилу, да? Тобто вони так зробили. І, ну, от, ви ж теж маєте досвід у фінансовому ринку, як журналіст і інший. Ви щасливі в тому, що у нас інфляція 26,6 по року, замість там, наприклад, 32 або 35%. Вас це якось тішить? Да, ви це не відчуваєте, тому що, да, і з громадяни так само, тому що багато, от коли починають спілкуватися про інфляцію, вони починають казати, що та ні, ціни вдвічі зросли і так далі. Просто у кожного громадянина свій споживчий кошик, і кожен інфляцію відчуває, ну, відповідно до свого споживання. В когось він більше прив'язаний до валюти, в когось більше прив'язаний до таких, ну, там, соціальних товарів. І тому насправді це питання, ну, під час війни воно мало стати другорядним, який буде рівень інфляції. От. Тим більше... Зачем вони так до нього за цей вопрос? Я це питання вже, я думаю, повинні вивчати компетентні органи, тому що це і писалось, і говорилось, що цього робити було неможливо, не можна, тим більше, що вони, ви ж пам'ятаєте, як була піднята облікова ставка з 10 до 25 одним махом, одним рішенням.
воно було прецедентним шоком для ринку. Багато банків терміново розраховувалися по рефінансуванню. Ну, тобто воно було все зроблено. Можливо, якщо б не було війни, можливо, це можна було б проковтнути. І, можливо, воно б спрацювало. Але так, цей рецепт, фактично, він же не спрацював. Ну, будемо відверто. Тому що, ну, характер інфляції під час війни, він інший, ніж в мирний час. І, ну, тому ж я часто проводжу приклади по тому ж паливу, да, коли паливо дорожчало просто в мирний час, да, там, то фактично ми мали можливість, ну, не ми, а оператори, які продають це паливо, да, заробляти на цьому. Але під час війни, ну, багато компаній просто втратили, да, були там розбомблені склади і так далі. Тобто заробляли там 2-3 компанії замість всього ринку. От. І, звісно, ті компанії, які понесли втрати, вони стали проблемними позичальниками. І, а ви, ну, тобто ситуація погіршується в економіці, ділова активність падає, зниження ділової активності конвертується в прибуття все більших і більших кількості проблемних позичальників, а ви берете ще в цей вогонь, підливаєте масло, тому що збільшуються процентні платежі по кредитах, от, по кредитним договорам, і процентний ризик, який сам народив Національний банк своїм рішенням підняття облікового, він конвертується в кредитний. А тепер ви отримуєте негативну статистику по зростанню непрацюючих кредитів NPL. От. І, ну, звісно, в них є надія, що це все спишуть тільки на війну. Та ні, не тільки на війну, а ще й на таку недолугу монетарну політику, яка у нас проводилась. На жаль, це вже так, і я думаю, що, ну, я просто знаю, що і рядові співробітники Національного банку помічають ці процеси, і, ну, наші західні партнери, але той же МВФ, це все ж таки фінансові дипломати. Вони ніколи не скажуть, що та ви там зовсім, вони навпаки будуть казати, да, у вас так все добре, ну, тому що це дипломатія, це не бізнес, це не підтримка країни, це їх, ну, так, манера працювання, да, манера роботи. От. І насправді, крім нас самих, от, ну, там ОСББ зараз підняло це питання з високої облікової ставки, там інші бізнес-асоціації, там страховики також цим незадоволені. Ну, багато піднімають питання, але Національний банк настільки незалежний, що, здається, він незалежний від всієї країни. От, тобто вони впираються і вони не хочуть змінювати свою політику, а обіцянки знизити ставку восени, ну, вибачте, вже рік ця ставка мордує ринок. От, і, ну, у нас не могла бути інфляція там дуже низькою, хоча б тому, що у нас зросла залежність від імпорту, а ми знаємо, що інфляція в тому ж Британії, в Єврозоні, вона дуже висока. Ну, от ви, да, візьміть девальвацію, додайте до девальвації гривні за рік інфляцію в Єврозоні, ви отримуєте ці ж 26,6%. То виникає питання, навіщо ви це все робили? Знаєте, ви два питання в цій связі. От, почнемо з простого. От ви сказали, що це от некое їх там умственне відклонення, от вони хотіли зацепитися за інфляцію, щоб було показувати якесь улучшення. Тобто на фоні же всі намагаються показати якісь улучшення в воюючій економіці, в воюючій країні. От Національний банк для себе определился, що він буде боротися з інфляцією, на яку не впливає, але боротися фінансовим голодом. Тобто підняв учетну ставку, задавив і витаскивая з оборота фінансові ресурси, задавив кредитування, буде добиватися зниження условного абсолютно показателя інфляції і отчитуватися перед руководством країни о своїх колосальних успіхах. Ну, это так выглядит для человека, не совсем понимающего ситуацию. А если чуть глубже разобраться в этой истории, ну, давайте прикинем. Значит, вот стерилизовал Национальный банк через повышенную учетную ставку 250 миллиардов гривен. То есть они их собрали у банков коммерческих, которые купили
депозитный сертификат Национального банка. Кто не знает, это просто ценная бумага, в которую могут вложить банки свои свободные деньги, которые не отправляют на кредитование. То есть, что происходит? Высокая учетная ставка и высокая стоимость депозитного сертификата – это конкурент за свободные деньги банка. То есть, банк должен выбирать, либо он отправляет свою свободную ликвидность на кредитование, у него есть выбор, либо отправляет эти деньги в Национальный банк, покупая его ценную бумагу под названием депозитный сертификат, по которой он получает. Ну, я ще 20... третий вариант додам, що є ще третій варіант. Він може купити ОВДП. Це будемо казати, що він кредитує уряд. Це краще, ніж депозитні сертифікати, тому що вони ті кошти, які по депозитам, вони депозитним сертифікатам, вони залишаються в НБУ. А ті кошти, які йдуть в ОВДП, вони йдуть в бюджет, і відповідно вони все одно з'являються на ринку. Ну, это сейчас с точки зрения экономики, а я говорю сейчас с точки зрения банка. Да? То есть я банк, у меня есть миллион, я вам могу отправить свободных денег, я могу отправить его на кредиты в ОВГЗ правительство, либо депозитный сертификат Нацбанк. Мне приносит наибольшую прибыль депозитный сертификат Нацбанк, 25% этого. Я куда его отправлю? Нацбанк, правильно? Да. У меня смысл кредитовать экономику? Нет. Ну, плюс еще война идет, риски огромные, возврата этих кредитов. ОВГЗ стоит дешевле, чем депозитный сертификат. Я отправляю в Нацбанк. Теперь смотрите, как удобно. Значит, процентная ставка по депозитам физлиц составляет у нас около 12-14% годовых на сегодня. Плюс-минус. Сейчас была очередная волна их повышения. Я вижу, вот такие ставки средние по рынку. Собираем по 12-15% годовых деньги у населения. А деньги у населения это у нас все равно деньги военнослужащих, которым платят довольно высокие зарплаты, которые их отправляют своим семьям, плюс деньги зарубежчан, которые приходят сюда в связи с массовым выездом граждан за рубежом. Собираем по 12-15 годовых, отдаем Нацбанку по 25% годовых, 10% чистой маржинальной прибыли на деньгах, выкачиваемых из экономики. А возникает простой вопрос. 10% годовых для банков – это сверхприбыль на сегодня? На мой взгляд, да. Годовых. А если это сверхприбыль, это не организованная ли схема удерживать такую высокую учетную ставку стоимость депозитных сертификатов для того, чтобы зарабатывали комбанки, в том числе, в нас, я напомню, 60% банковской системы – это госбанки. Ну и в доле были чиновники Нацбанка эту схему, обеспечивающую своим решением. Я почитаю. Ну, мені важко сказати, чи схема, чи ні, тому що багато банків, якщо з ними відверто поговорити, вони б хотіли, щоб цього всього не було, щоб не було цього стресу підвищеної ставки, тому що, ж розумієте, зараз вони отримують прибутки, і на них всі риваються, що плаються, що під час війни відбувається до них таке персональне свято. Але ж нагадаю вам, що рік тому теж була війна, і коли підвищували ставки, то той, хто брав рефінансування, він платив не 10%, а 25% по цьому рефінансуванню. При тому, що депозити коштували десь, середня ставка була на рівні 10-12%. От. І не було ставок таких 20, як зараз можна знайти в дрібних банках. Таких ставок близько не було. От. Тому насправді це питання, ну, я не думаю, що в цьому винні банки, да, там, можливо, є якась там змова, да, між великими, дуже великими банками і Нацбанком. Це потрібно вивчати відповідні органи. Але на що я можу звернути увагу, що насправді нам дуже важко зрозуміти, скільки вони витягли з ринку, тому що звідки береться оцінка до 200-250 мільярдів. Просто на початок минулого року заборгованість за ДСМ була 200 мільярдів, а на кінець 22-го року, да, заборгованість була вже 450, ну там, чи 400, да, ну там, як, воно ж міняється кожен день ці цифри. От. І тому ми приблизно бачимо, що десь 200-250 мільярдів вони з ринку витягли додатково. Але тепер давайте подивимось на математику самої звітності Національного банку, яку він не міг не опублікувати. Він її не так давно опублікував. От. І там ми побачимо, що
Насправді, через зростання зобов'язань НБУ, тому що зросли депозитні сертифікати, відповідно зросли і зобов'язання, які резервуються. Від прибутку Національного банку відрахували в резерви приблизно 10-15 мільярдів зайвих гривень. Да. Потім через те, що зросли оці процентні видатки за депозитними сертифікатами НБУ, в 2021 році ці видатки процентні складали 15 мільярдів. В 2022 році ці процентні видатки складали 40 мільярдів. Тобто, оця різниця, 25 мільярдів, вона відбулася за рахунок того, що підвищили ставку, і за рахунок того, що збільшили залишки заборгованості за ДСом. І ці гроші там, якщо навіть би підняли ставку там з 10 до 15, грубо 15-20 мільярдів могло б ще піти в бюджет, якщо б не лупили цю ставку 25%. І якщо так все підрахувати, то ми будемо мати десь 35 мільярдів гривень, які могли би бути відправлені в державний бюджет. Це живі гроші, без відсотків, це не позика, це просто прибуток НБУ, який залишився в НБУ, і все. Потім ще третій пункт. А повышение процентной ставки привело к тому, что бюджет недоплачен, разница между доходами банка и расходами, дополнительная 35 миллиардов. Она ушла в банковскую систему. Приблизно. Вона пішла в банку національному, вона зберігається, вона не залишила периметр держави, але вона не пішла в бюджет на фінансування соціальних видатків. Вона залишилась в НБУ. На жаль, це так. Потім, якщо ще додати, я якраз у 21-му році вів перемовини з фондом для того, щоб вивести депозитні сертифікати із резервування. Тому що, що відбулося зараз? Зросла б заборгованість за деп-сертифікатами на 250 мільярдів. Значить, коли ви перераховуєте в бюджет прибуток Національного банку, від цих 250 мільярдів 10%, бо це зобов'язання, потрібно залишити Національному банку як якості резервів, які не потрібні. Розумієте, резерви формуються для чого? Вони формуються для того, щоб ви могли ими відшкодувати, якщо щось станеться. Да? А що може статися з депозитними сертифікатами Національного банку в гривнях? Він що, не може по ним розрахуватися? Він друкує гривні, він є емітентом гривні. Це його, як у нас жартували, поліграфічна продукція. Получається, що десь ще приблизно 25 мільярдів у нас не додано, крім цих 35, ще 25, не додано до державного бюджету 2023 року через те, що переговори з МВФ по виведенню депозитних сертифікатів з-під 10% резервування, вони провалені, вони не відбулись. Тобто, в мене закінчився термін призначення, а більше все, далі нікому нічого не потрібно, воно досі, це питання висить при тому, що модель виведення цього процесу, вона була вже погоджена з профільними фахівцями фонду, які займаються управлінням капіталом центральних банків. І все, що залишалось, це просто погодити її з місією і потім внести зміни в закон про Національний банк. Там потрібно було написати одну строчку всього, змінити, що з цих 10% зобов'язань виключається ДС. А це справедливе питання, тому що, розумієте, ця ситуація, вона математична, вона проста, вона була прогнозована. Ви збільшуєте ставку колись, тоді, коли ці перемовини велися, ще не було ніякої війни в проєкті. Це був 2020-2021 рік. Коли ви виключаєте ДДС із резервування, то виходить, що під час зростання залишків по ДСам прибуток до розподілу не страждає. А він все одно, Національний банк все одно поніс, ми ж бачили, що 30 мільярдів
35 мільярдів вони переплатили ринку за те, що підняли ставку і збільшили витрати по ДСам. А далі ще цікавіше, ну, піднявши ставку, вони фактично перекрили канал запозичень Міністерству фінансів. Ну, цей конфлікт між Шевченко і Марченко, в принципі, ви дуже непогано висвітлювали, я знаю, і ну, не будемо до нього повертатися, але з тих пір мало що змінилось. Якісь косметичні зміни, і знову, якщо ви побачите по ринку, ОВДП знову торгується нижче за дохідністю, ніж ДС, і ну, навіщо, що це за такі військові облігації, які повинні мати ринковий відсоток, який навіть трохи більший, ніж відсоток за депозитами в банках для населення. Це просто якісь неринкові ходи, де один з учасників, це Національний банк, отримав домінантну позицію над урядом і робить, що хоче. В нормальній країні, як би мало відбуватися, з початком війни сідають голова Мінфіну, голова Національного банку, Центрального банку, і роблять репрофайлінг портфелю ОВДП, який знаходиться в Національному банку. Вони цього не зробили, більше того, ми замість того, щоб на якихось пільгових умовах кредитувати уряд, вони просто почали викручувати руки, цепляти оці плаваючі ставки, де йде прив'язка до облікової ставки Національного банку. Тобто, чим більше облікова ставка зберігається на високому рівні, тим більше уряд заплатить Національному банку по тим ОВДП, які в нього в портфелі є. Чим більше буде інфляція, тим більше уряд заплатить Національному банку по інфляційним ОВДП, а там їх залишилось близько 150 мільярдів. І коли оце вийшов тільки звіт, да, я відразу взяв їх звіт про прибутки і збитки в народі форма 2, да, називається. От. І там ще чітко прописано, що Національний банк отримав від уряду 1% доходів на 90 мільярдів, більше ніж 90 мільярдів гривень. А перерахував уряду в 2023 році трохи менше 72 мільярдів. І виходить, що фактично Національний банк під час війни був дотований урядом України. А це відбулося через те, що не зробили репрофайлінг боргу. А це потрібно було робити. Оці інфляційні ОВДП, вони, розумієте, коли з ними починаєш дискутувати з правлінням, це історія ще, ну, вже років три. От, але Пишний про неї точно знає. От, коли починаєш дискутувати з ними, вони починають говорити так, бо уряд має кредитувати, кредитуватися Центральним банком на ринкових засадах. Кажу, добре, у вас залишилось 150 мільярдів інфляційних ОВДП, продайте їх на ринок. Це ж ринкові папери, ви ж на ринкових умовах позичали гроші уряду. А ми не можемо, тому що ніхто не може визначити їх справедливу вартість, ніхто ж не знає, якою буде інфляція в наступному році. Що це за таке ринкове кредитування, яке наплодило паперів, які не можуть бути продані на ринок? Тобто, ну, в підсумку, я ж кажу, це закінчилось тим, що 18 мільярдів вони отримали з бюджету, ну, по факту, датовані. Далі йде... Комерційні банки. Потім, ну, це ж гроші, вже старі банки, потім вони... коммерческие банки. Мне тут понятно как раз, зачем это делается. То есть это возможность получения от правительства дополнительного дохода, который перераспределяется на коммерческие банки, прежде всего государственные, через систему депозитных сертификатов. Не только державные. И приватные, да. И банки с иноземным капиталом, которые сидят на ДСах. Рейтинг складите, у кого больше всего ДСов, это же открытая информация. І ви отримуєте реципієнтів цих коштів. Тобто, да, фактично, ви правильно поставили акцент в питанні, що це просто відбувся перерозподіл від держави через неправильне ОВДП до банків, які отримали підвищені відсотки за ДСами. Ну, тобто, я б їх не розмальовував всі в один колір, що вони всі отримали. Да, є банки, які досі мають рефінансування на балансі, да, там вони платять.
А є ті, хто це цілеспрямовано йде в ДС для того, щоб заробляти на цьому кошту. Вот эта тема, она плавно перетекает в вопрос восстановления экономики. То есть у нас была конференция в Лугано, помните, такая разрекламированная конференция, я включался президент, было все правительство, Национальный банк, и говорили о том, что Украина будет расти на 7% в год при сразу же после войны, для этого созданы все условия. Мы с вами сейчас говорим о том, что жесткая монетарная политика, от падения объемов кредитов и падения объемов реально работающих кредитов приводит к тому, что, ну не то, что про 7% нельзя говорить. Согласно прогнозам ВВФ, у нас ВВП на 16% упадет в 2024 году по отношению к началу войны. Будет меньше на 16%. Никого это не беспокоит в национальном рынке? Ну, давайте не будемо, вам прізвище сказати, кого турбується питання, вони ж будуть мати неприємності, знаєте, тобто я там зараз для них залишаюсь персоною нон-грату, якщо керівництво дізнається, що я з кимось там близько спілкуюсь, да, то їх просто звільнять цих хлопців і дівчат, ну, чим це робити. В керівництві я вам точно скажу, що з їх публічних заяв ніхто... Ну, в Національному банку ніхто цим не переймається. Більше того, ще в минулому році, коли питання поставало про прийняття основних засад монетарної політики, я ще головою Ради Національного банку був пан Данилишин. От, я підготував йому своє бачення, відправив саме до основних засад. І центральне питання, яке ми маємо собі ставити сьогодні, якщо ми будемо отримувати донорські кошти в формі кредитів або в формі грантів в тих обсягах, які озвучує пан Шмигаль по компенсації втрат української економіки, да, там теж сотні мільярдів, там десь остання оцінка була 800 мільярдів, це до подій на Каховський ГЕС. Да. Я думаю, що ми плавно прийдемо до трильйона. От, то центральне питання, як наша слабка і маленька в європейському масштабі економіка може перетравити цей обсяг допомоги. Тому що насправді ну, це дуже велика проблема. У нас золотовалютні резерви за всю історію країни ніколи не перевищували 50 мільярдів гривень. Ніколи цього не було. А якщо уявіть, що буде, якщо ви будете отримувати кредитами і фінансуванням там по 50, по 70 мільярдів доларів на рік. І ця проблема, яка обговорювалася рік тому, вона вже актуальна. Ви бачите, як виросли золотовалютні резерви? Вони, да, зростають. Чому? У нас заблокований експорт. Да? А чому вони зростають? Тому що прихід по фінансовому рахунку платіжного балансу дуже високий. До нього додадуться ще нетопори. Нетопереказування, нікуди ж вони не йдуть. Ну, ті ж деньги, да, не йдуть ні на який рік. Да, вони не йдуть, але потрібно готувати, реформувати кредитний ринок, систему рефінансування для того, щоб економіка могла приймати більше зовнішньої допомоги, в тому числі не тільки кредитної, а і в формі грантів. У нас, якщо підрахувати. Якщо підрахувати, то ми отримали грантами з початку війни десь на 50 мільярдів доларів. Але там, ну, багато, це не живі гроші, там багато військової допомоги було, там товарами інше. От. Але все одно ця проблема, вона тільки-тільки починається. І в Національному банку як зробити так, щоб ринок не постраждав, про це не думають взагалі. Вони, якщо подивитися їх там, ну, навіть публічні презентації, що вони роблять, да, то вони до початку там 23-го року взагалі не розраховували на зовнішню підтримку як фактор. Вони перерахувалися з прогнозом своїх золотовалютних резервів, тому ми маємо сьогодні шалене зростання. І насправді, якщо ця тенденція буде продовжена і допомога Україні будуть продовжуватися, то питання курсу стане другорядним.
А першорядним стане питання те, що ви задаєте, як буде відновлюватися економіка і як фінансова система буде приймати цю допомогу, як вона буде перетравлювати її. Тому що на сьогоднішній день, навіть якщо наші там МЗС, дипломати, там Офіс Президента, інші проб'ють допомогу, виконують свою роботу на міжнародній арені, прийняти і переробити її тут всередині країни швидко, в тих обсягах, які потрібно, буде неможливо. Для цього потрібні зміни. Ну, як чому? Ну, дивіться, курс зараз який? Майже 36,6 в обмінниках. Ну, майже. Він наблизився до цієї позначки офіційного курсу. Інфляція десь на рівні там 15-17% в річному вимірі. Це означає, що у нас ціни будуть поступово порівняння з тією ж Польщею, Угорщиною зростати. У нас буде дуже висока інфляція на долар внутрі, всередині країни. Це означає, що ми будемо поступово вбивати свій експорт. І навіть той, який до війни був вигідний, може з часом стати невигідним. Якщо знову будуть зростати золотовалютні резерви і далі там до 50, до 60 мільярдів, і курс піде там до 35-34 цієї позначки. Такий варіант подій, він можливий. Він не гарантований, це один з можливих варіантів. О. Але він шкідливий для економіки. Тому що, ну, потрібно думати ж не тільки про відбудову, а про баланс експорту-імпорту товарного, який дуже важливий. А цього не відбувається. Проекти, які, ну, там багато дискусій було з цього приводу, але, ну, теж рік тому ще казали, що потрібно будувати транспортні коридори для експортерів. Дніпро, Гданськ, Миколаїв, Констанця. Ці два коридори, вони напрашуються. От. Замість того, у нас Міністерство фінансів, Міністерство економіки почало про програму по заміну лампочок пенсіонерам. Ну, я вибачаюсь. Пройшов рік. Відповідь влади, коли це питання ставили, була така, ну, неофіційна, да, що бізнес сам вирішить, як йому правильно експортувати. Вони самі це все організують. Так, вони прийшли, вони перекинули за кордон в Угорщину, в Польщу, в Словаччину свої товари. Це зазвичай експорт АПК. Да? От. А тепер через рік піднявся скандал, що Угорщина забороняє наш експорт, тому що завалений їх ринок. То коридору немає, да? Немає повноцінного транспортного коридору, щоб замінити одеські порти. І те саме Польща каже, наша політична влада терміново біжить до Єврокомісії, а давайте їм компенсації зробимо, а давайте. Та хто винен в цій ситуації? Відновлення починається зараз вже. Не потрібно очікувати якихось там завершення війни, дати ікс там 9 травня чи там 10, да, там, чи якого, от, День перемоги, там свят і так далі. Все потрібно робити зараз. Відновлення починається з проєктів в Польщі. Що заважало відбудувати транспортний коридор по Польщі, тим більше, що вони були готові і було готове фінансування від Європейського центрального банку, Європейського інвестиційного банку, вибачте. Ми готові були до цього. Навіть десь там років 10 тому був цікавий проект поєднання Чорного і Балтійського моря каналом. Ну, він там фантастичний зовсім, да? Але не потрібно таких фантастичних. Просто суходолом, звичайний, щоб не перевантажувати ці вагони і так далі. Тобто це все, ну, воно не робиться. Воно просто, ну, просто... Наші дителі очереди стояти з фу. И никто ничего не делает. Там даже нет площадок для этих фур. Может, не время коридора. Ну, и просто я таких прикладів можу навести дуже багато. Ну, це проблема в тому, що немає дієвого діалогу влади з бізнесом. Не тільки ОСПП, там Європейська асоціація бізнес, та там інше, да. Тобто, ну, немає діалогу, і цей діалог, ну, тобто, один одного не чують. Всі дуже зайняті.
Ну, это же никак не решает проблему, которая становится перед экономикой стран. Ее же никто не будет Так, решать. ну, питання не вирішується, і ну, Національний банк в цьому плані він з загальної картини не вибивається. Ну, можливо, трохи більше, тому що його краще підрахувати. Тобто, ну, він має звітність, його діяльність краще проаналізувати з позиції збитків, які він наносить державі, та, там. От, тобто його діяльність може бути перевірена більше, а діяльність там той же Мінекономіки, ну це більш складні речі. Реальний сектор завжди більш складний, ніж банківський. Там нема рахунків, проводок, записів і так далі. Тобто, ну, товари іноді рухаються без документів і так далі. От, в банківському секторі такого не буває. Все записується, є статистика більш-менш нормальна. І тому да, починати потрібно, зміни починати з Національного банку. Тому що поточна економічна політика, яка є, вона не налаштована на відновлення. Оці розмови про зростання на 7%. А чому на 7? А чому не на 10? І А головне, не за тому. счет чого? Так, Вже вони. того теж ні. Наскільки я розумію, вони закладають в прогноз, що вони отримують ті 115 мільярдів доларів, які закладені в програмі МВФ від донорів. Тобто це сама програма плюс донорські кошти. І все. Підождіть, а збитки від Шпигаля від 800 мільярдів доларів, які він анонсував, це що? Хто це буде оплачувати? Цей. Ну, це оплачує економіка України. Сподіваємося, Да, тому що цих денег не нам не економіка треба. України. Ні, ну, насправді ні, гроші є. Ну чого ж, 492,5 мільярди доларів заморожених активів Центрального банку Росії. От. І нещодавно, в 2016 році, Верховний суд Сполучених Штатів визнав про те, що ЗВР Центрального банку Ірану можуть бути передані на компенсації постраждалим. А 30 березня цього року суд ООН також підтвердив це рішення, тому прецеденти вже є. От, кошти, ну, потрібно добиватись, щоб їх направляли в Україні. А для цього потрібна ж інфраструктура, потрібні інституції, які будуть займатися відновленням. Потрібна адекватна монетарна політика, яка не призведе до перегріву національної економіки. У нас не буде там інфляції 50% через те, що ми вкидаємо там. Прямим іноземними інвестиціями в рік по 50 мільярдів доларів, що для нас це дуже, це потрібно це робити. І механізми цього є. Там є досвід Центрального банку Сінгапуру, який розподіляє банки на внутрішній і зовнішній, який не дозволяє банкам працювати з сінгапурським доларом всередині країни. Є багато-багато моделей. Ну це окремо перед, ну, це навіть не про Національний банк сучасний. Це з області, з сфери новацій, я думаю, що це окреме питання. Віталій Шапран, екс-член Совета Национального банка Украины, в июле 2022 года закончились его полномочия, потому что он заходил на место Тимофея Милованова, который ушел в правительство работать. Или 21-го? Технически, у меня закончился срок назначения. Закончился ли срок моих полномочий, или не закончился, зараз ще розглядає Верховний суд. Да, я читал. Я подав да, я подав позов, і зараз Велика Палата Верховного суду не може зібратись з мого питання, ну, з зрозумілих причин. Там немає кворуму через те, що хтось сидить з суддів, які повинні були розглядати, от, а хтось намагався втікти і так далі. Тобто, ну, це таке складне питання. Просто давайте зупинимось на тому, що екс-член Ради Національного банку, а коли там закінчились, чи взагалі закінчились повноваження, це потрібно ще вирішувати. Де юре це ще не доведено. В процесуальному плані я ще залишаю членом Ради Національного банку. Поки суд не Понятно. винесе рішення. Да. А на место временно ли или все-таки по итогам станет сюда постоянно назначил Анатолий Барсуков, Да. который работал в банке вместе с действующим главой Нацбанка Пышным. Правильно я понимаю? Так. Так, А сколько да.
А сколько уже не работает, то есть отсутствует глава у Совета Нацбанка? Ну, з листопада 22-го року відсутній голова ради, відповідно, там є питання, кому підпорядкований секретаріат ради. О, тобто, ну, я вважаю, що в такій ситуації, ну, рада просто не має всіх важелів впливу, які їй надає Конституція та закон. Тому що якщо відсутній голова ради, він, ну, фактично секретаріатом керує голова Національного банку, тому що вони всі є співробітниками НБУ і отримують там зарплатню і так далі. От. Ну, це може ускладнювати доступ до інформації традиційний, от, і багато інших питань. Тому відсутність голови це, ну, серйозна прогалина в корпоративному управлінні. Я знаю, що в МВФ про це знають, про цю ситуацію. Там був дуже такий гострий висновок місії з захисних механізмів, які засекретили. От, і, ну, не повідомили про результати цієї місії, скажімо так. Але звіт, який там складений, він носить негативний характер щодо саме є претензії до корпоративного управління Національному банку. Ну, то есть, ну, смотрите, несмотря на это, несмотря на проведенные, насколько я помню, в Варшаве встречи, которые я проводил Пы и Элиной Анатольевной, и полученные указания выбрать главу Совета Национального банка, никто его так и не выбирал. То есть вопрос, который выносился на повестку дня Совета, Я не чем это спорт? знаю, чи там отримані були вказівки на рахунок виборів голови ради, але були питання до пов'язаності нових членів ради із головою правління, да, з Пишним, і ці питання задавалися і дуже гостро обговорювалися. А насправді ж місії було дві. Одна була з кредитування, те, що ми отримали, те, що Національний банк радісно всім повідомив, що це завдяки тільки йому, начебто, було зроблено. А друга місія з захисних механізмів, про неї взагалі мовчали і продовжують мовчати. А щоб не було зайвих розмов, підсумки засекречені і тому не оприлюднені. Що там в них насправді? Насправді там, ну, багато питань саме по взаємодії ради з правлінням, по складу ради, і я не думаю, що підсумки місії цю інформацію володіє Офіс Президента чи парламентарі. От, тому що рівень секретності такий, що навіть члени ради директорів МВФ із звітом можуть ознайомитись тільки з загальними висновками, а деталізація звіту їм недоступна. Почему это происходит? На основании этого Ну, закона. ми знаємо, чому це відбувається, тому що всі негативні висновки, знаєте, коли я тільки починав працювати, я ж в Нацбанку працював не тільки на посаді члена ради, я працював в штаті Національного банку в секретаріаті. Там був такий жарт серед співробітників, що в нас, якщо щось соромно показати, або якщо щось вкрали, то все засекречено. Все має гріф для службового користування і так далі. Ну, жарт жартом, але це правда. В них дійсно така тенденція існує. Ну, тогда выглядит это так, что это же не Национальный банк засекретил отчет миссии МВФ, это же Ну, засекретил там. по згодженню сторін. Тобто, ну, обидві сторони прийшли з висновку, да, і що потрібно його засекретити. І, до речі, позаминулий звіт, там же ця місія відбувається по захисним механізмам раз на 5 років. Там вона також при Смолії відбувалася. То попередній звіт також був засекречений, але, ну, я дивився звіт сам, його можна було почитати. Зараз, на жаль, ну, в мене нема доступу, щоб проглянути саме повний звіт. Але в цілому, які зауваження, я вам, ну, приблизно розповів. Давайте начнем еще с чего. Вот все-таки с чем связано нежелание действующего главы Нацбанка? Все-таки в Совете есть кворум сейчас избрать главу Совета.
Що йому мішає це зробити? Чому він того не робить? Ну, я так розумію, що він хоче повністю поставити Раду Національного банку, яка несе на собі контрольну функцію, під контроль власний, щоб в нього була стійка більшість, так звана, тому що Рада займається оцінкою діяльності правління, Рада несе в собі контрольну функцію з монетарної політики. Саме Рада, якщо щось не так, буде вказувати і розпочинати певні дії, да, тобто інформувати президента, інформувати парламент про те, що відбувається щось не так. Ну, останні два призначення, які були, це Щербакова і Русаков, вони багато років ці люди працювали із Пишним. Ну, от, розумієте, як ви уявляєте, що ці люди будуть контролювати людину, яка лобіювала в тому числі їх призначення, да? І вони багато років з ним працювали. Ну що, вони будуть парламентарями, які їх призначили, бігати і говорити, а тут от ставка зависока, або резерви не такі, або прибуток замалий, перерахований до державного бюджету. Ну цього ж всього не буде, це зрозуміло. І саме порушення не можна було призначати в контролюючий орган фактично пов'язаних осіб. Формально вони відписуються, що вони не пов'язані, бо вони там не родичі і так далі. Ну, але ж розумієте, коли ви працювали там в одному правлінні і коли відверто ви лобіювали призначення цих людей, то ви ж розраховуєте на якусь вдячність з їх боку, як мінімум. І сьогодні, от через те, що не має можливості в нього призначити головою свою людину, він просто затягує ці вибори, але повно закінчився строк призначення і закінчились повноваження, тому що в 21-му році в листопаді вступили зміни до закону України про Національний банк, і тепер повноваження закінчуються через день після строку призначення. То закінчилися повноваження у пана Каленського. По квоті президента одна вакансія. Закінчились повноваження у закінчуються, точніше. Давайте продолжим. То есть, Да, понятно, тобто если дві. взять Совет Национального банка, но, насколько я понимаю, что и в этом же отчете НБУ написано, что это связанные лица, избирать их руководителями Совета НБУ нельзя. Это из-за этого висит Совет без руководителя? Ну ні, ні з этого. Питання ще підвисло, тому що зараз будуть дві вакансії. Тобто одна вже вільна, закінчилася термін призначення Каленського по квоті президента, і закінчується 7 липня термін призначення у Козюка, який був призначений ще від партії БПП, Блок Петра Порошенка, і який якраз опікується монетарною політикою в Раді, і який дуже відстоює цю жорстку монетарну політику. Це видно і по його статтям, і по його діям. Тому насправді, ну, питання ширше, да? Тобто дві вакансії, от кого призначать, і тоді буде зрозуміло, чи зможуть Пишний обрати свого голову ради. І хто взагалі може претендувати на це. Тому що на сьогоднішній день, ну, в них немає стійкої більшості. Все-таки там залишилися залишки такі критичного мислення, да, і періодично до мене доходять інформація, що в них відбуваються там дискусії, з різних питань. Але, ну, через от відсутність голови, я вважаю, що така фактична робота ради як органу, який має контролювати монетарну політику, вона, ну, паралізована. Парализован. Ну, смотрите, это факт. И я так понимаю, что Национальный банк не особенно как-то реагирует, да, на внешние раздражители без Совета Национального банка. То есть, ни на тему с обменом валют, ни на тему жесткой монетарной политики, ни на тему завышенной процентной ставки мы об этом вообще ничего не слышим. Ни о теме падения реальных работающих кредитов в экономике. Ну, вони працюють, як в тому армійському анекдоті, що
Національний банк завжди правий, помилок своїх вони не визнають. Якщо Національний банк не правий, дивись пункт перший, де написано, що Національний банк правий. І все. Тобто це ідеологія, там немає публічної самокритики ніколи, там не визнають навіть фактів, там, які були хабарництва або були затримання, ви ж пам'ятаєте, це багато там, кілька років тому. От, вони не визнають непомилковість своєї монетарної політики, тому що ми це бачимо. От, і вони оберігають саме систему контролю, хто би міг зайти їх проконтролювати, крім МВФ. Ну, МВФ, це розумієте, це як, може їм це не сподобається, але це як лікар в військкоматі. Да, в них багато країн, там сотня країн, в них багато чиновників, і за всіми бігати, контролювати, вони цього не роблять. Вони роблять ставку на те, що побудована система, а вони саме побудували систему цю зв'язку правління і Рада Національного банку, що ця зв'язка буде працювати, а вона у нас не працює. Мне это абсолютно непонятно. На фоне всего происходящего, просто вот, это был важный вопрос. А вот я, вот, чтобы так завершить наш диалог, надеюсь, не последний, потому что тем у нас все равно будет много, мы уже больше часа с вами общаемся. Вот скажите, вы, насколько я понимаю, уроженец города Кривой Рог. Да. И учились, насколько я понимаю, в одной школе с президентом. Да. А вот есть ли у вас возможность вот этот вот анализ президенту передавать на себя? Нет. Мне кажется, что все это происходящее, помните, я тут в данной ситуации не хочу ни в коем случае кого-то обидеть каким-то образом. Помните, была такая история с Гончаруком, премьер-министром, которого потом уволили. И он говорил, что у президента с точки зрения экономики в голове такой туман, его нужно рассеивать, разъяснять ему различные события, потому что он не экономист, не банкир, не профессионал. Теперь. То есть не в обиду, в этой ситуации это понятно, это очень сложные процессы, которым надо много лет учиться. И вот то, что мы с вами обсуждаем, является, там, скажем так, коротким вытяжкой из анализа, который нужно массированно делать по финансовой системе. Но мне кажется, его там не хватает. Именно поэтому мы лампочками занимаемся, а не транспортными коридорами, или поэтому выдается рефинансирование Пинбанка. Была такая возможность вообще? Ну, розумієте, засоби масової інформації писали, що я там однокласник президента, що мене призначили в Раду Національного банку через те, що я там знайомий був з президентом і так далі. Ну, це брехня, це не так. Ми навчались там в школі дуже короткий проміжок часу, тому що я повернувся, мій батько якраз з закордонного відрядження, і так, я був знайомий з президентом до того, як він став президентом, да, але в нас була дуже висока, велика перерва в контактах, і я не можу сказати, що я там є його другом, або там однокласником, або людиною, якою він там прислухається і так далі. Тому це буде неправда, якщо так казати. От. Ну, от після того інциденту, який відбувся судом, да, я зробив кілька звернень письмових, от, але ніякої відповіді не отримав, тому нав'язуватися там свої результати аналізу і так далі, ну, я не хочу це робити. Ну, якщо, знаєте, якщо президенту потрібно, він може вас або мене знайти протягом 5 хвилин. От. Але я почему? Потому что, знаете, как ключевая задача тех людей, которые президента окружают, заключается в том, чтобы информация к нему не доходила. Потому что и тогда перестанут существовать вот эти все темы и схемы, о которых мы с вами говорим, и эти проблемы и риски, на которых, к сожалению, кто-то наживается. Кто эту информацию знаки того, что вот то, что вы кажете, ознаки цього є. Певний інформаційний вакуум там, я думаю, є. Але мені важко сказати, наскільки хто займається навіть там економічним аналізом, да? Тобто хто займається аналізом по банку. Тобто, ну, немає спілкування з ними, і ну, те, що відбудеться не до отримання прибутку, і все, ця інформація доводилась. Вона доводилась. Ну, там же є, кстати, пан Веремій. Насколько я помню, он же, ну, есть Веремій,
Совете Нацбанка. Это же ставленник офиса президента, он же там работал. Он не передает эти данные туда? Знаю, откуда. Я не знаю, чи повинен, але ну, крім того, щоб передавати ці дані, крім того, щоб критично аналізувати звітність, потрібно ще мати фах для цього. Тому що центральному банку, ну, це не звичайний банк, це не ощадний банк. Це, ну, це установа, в якій цілий блок питань макроекономічних постає, якого взагалі немає перед звичайними банками. То, що ми з вами обговорюємо, монетарна політика, політика на валютному ринку, політика обмінного курсу – це питання, які взагалі в комерційних банках не висвітлюються. І якщо ти пропрацював там 20 років в банківській системі, то ти, це не означає, що ти можеш в цьому розібратися. І хто, ну, крім там, ну, Василь Горбаль має досвід роботи в банках, да, там Богдан Данилишин, він має досвід роботи в Міністерстві економіки, знає, як це працює, стикався з макропитаннями. А інших я не знаю. Там професор Казюк, вибачте, ну. Ну, Щербакова ще. Щербакова має, але цей талант, він талановита жінка, але цей талант, чи він має мотив для прояву, це питання. Сьогодні у нас вопрос. Я предлагаю вот на этом завершить наше сегодняшнее общение. И буду надеяться, что мы сможем так раз в месяц с вами вот так общаться, потому что тема будет постоянно возникать. А я вижу, что в принципе в таком вот пространстве информационного анализа никакого уже нет. То есть все настолько деградировало, что все обсуждают только женские купе в Укрзалезнесе, какую-то абсолютную ерунду. А вот подобного рода темы даже не совсем сложные. Мы даже в самые сложные сегодня не углублялись. Вообще никто не поднимает. Так, тому це нужно. Ми ж проводили перевірку департаменту монетарної політики, як вони рахують облікову ставку, інші речі. Ми ці питання з вами можемо обговорити, ну, в межах компетенції, які в мене є. От, але потрібно ці питання піднімати, висвітлювати, тому що насправді дефіцит інформації призводить до того, що потім журналісти розповсюджують інформацію ту, яку їм дає Національний банк. Зворотні інформації з іншого боку від споживачів, від банкірів, особливо від банкірів. Немає, тому що, ну, насправді, якщо ти будеш погано говорити про Національний банк, да, то, ну, тобі не дадуть рефінансування, тобі там зроблять перевірку і так далі. Тому банкіри тут, ну, вони не можуть критикувати так, як ми, да. А те, що ви робите, це цікаво. З одного боку, ви якби відомий журналіст, який спілкується з експертом, а з іншого боку, ви ж парламентар, ви ж залишаєтесь членом комітету. Да? Так, наскільки працює. Ну, так, от ви зараз під запис робите, впроваджуєте механізм парламентського контролю за роботою Національного банку, тому що процесуально я ще не залишив Раду Національного банку. І у вас є питання, ви ж мене і відправляли в Раду, здається, да? Я не пам'ятаю, як ви там голосували, да? Але да, ваш комітет мене відправляв в Раду, ви маєте право як депутат запросити, а що ти там робив? Ну, там не робиш, да, а що ти там робив от в період з 19 по 21 рік? Добре, я вам розповім, що я там робив. Договорились. Спасибо большое. Считаю, это наша первая часть нашего разговора. Я очень вам признателен. И думаю, что эта информация так, ну, и до Пышного, и до Владимира Александровича доберется. Спасибо большое. Было рад пообщаться. До свидания.